Підготовчі роботи проведені, укладається асфальт, кипить робота у селі Лумшори. Суцільним шаром завтовшки у сантиметрів 10 укладають асфальтобетонну суміш. Цю ділянку дороги ремонтують капітально. Тамтешні кажуть, латати ями тут вже було марно. Практично дороги не було. Слава Богу, що її ремонтують, тому що і туристів менше, і незручності. Кожен день їздимо на роботу, вбиваємо машини. Так і люди будуть доїжджати більше, і туризм буде розвиватися. Дорога вузька, тому рух автівок на час робіт дорожники перекрили повністю. Та водії, які по кілька годин очікують на узбіччях у таку спеку, не скаржаться на незручності. Радіють, що нарешті автошляхом можна буде нормально їхати. Та ремонтувати давно треба було. Нормальна дорога буде. Капітальний ремонт 5-кілометрового відрізку дороги Тур'ї-Ремета-Лумшори стартував 27 липня. Ми не знаємо, як погода. Погодні умови нам покажуть. Через 2 місяці мало би 2,5 місяці. 3,5-4 мільйони до села Лумшори. І також хочу сказати, що є підтримка обласної влади, це підтримка на розвиток і інфраструктури доріг. З самого початку року з місцевого бюджету для співфінансування програми про фонду регіонального розвитку району було виділено більше 1 мільйон гривень. Є вже 2 об'єкти солідні, на які виділено відповідні кошти. Це в сумі біля 10 мільйонів гривень із фонду регіонального розвитку, ну і плюс наші місцеві кошти. Мова йде про капремонт. Крім дороги Тур'ї-Ремета-Лумшори, який наразі триває, про відновлення автошляху на Свалявський перевал. Очільник райради каже, кошти вже виділені. Тендер проведений, підрядник визначений, місяць-два роботи розпочнуться. А будуть дороги, будуть туристи, будуть надходження до бюджету, буде розвиток краю.